В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 25 березня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як математик Олексій Боголюбов, боксер Володимир Кличко, літературознавець Юрій Бойко-Блохін та військово-політичний діяч Іван Андрух. Шанується пам'ять борця за незалежність України В'ячеслава Чорновола. Також сьогодні відзначається День Служби безпеки України. А у християн західного обряду – Благовіщення. Головна подія вчорашнього дня – аварія пасажирського лайнера А320 сполучення Барселона-Дюссельдорф. З невідомих поки що причин літак розбився у французьких Альпах. Відтак трагічно загинули усі 148 пасажирів і члени екіпажу, які були на борту переважно німці та іспанці. Наразі виясняється, чи не було серед загиблих українців. Європа у траурі. Ще одна топ-новина останнього часу – відставка голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Коломойського. Президент України задовольнив його заяву на звільнення за власним бажанням. Разом із Коломойським пішов у відставку і його заступник. Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу. Лаконічно про них за офіційними повідомленнями. Минулої доби бойовики 10 разів відкривали вогонь на ураження по українських позиціях. За даними уряду, один день бойових дій на Донбасі обходиться Україні у 5 мільйонів доларів США. Статус учасника бойових дій отримали вже понад 22 тисячі українських воїнів. На Житомирщину повернулися 2350 демобілізованих. Військових. Громада Чуднова передала воїнам 95-ї аеромобільної бригади автомобіль. У Житомирі заарештували майно кримських сепаратистів Аксьонова і Костянтинова. Канцлер Німеччини Ангела Меркель прийняла матір і сестру Надії Савченко. З 1 квітня Україна перестане купувати в Росії газ. У Москві на місце убивства опозиціонера Німцова нацисти влаштували погром. Держдума Росії хоче позбавити пенсіонерів-емігрантів російських пенсій. Керченська переправа призупинила роботу. У черзі на паром чекають 2000 автівок. Житомирщина продовжує благодійну підтримку українського війська. Подробиці у репортажі. Автівку придбали звичайні заробітчани, які зараз працюють на фермі в Данії. Вартість реанімобіля складає 4 тисячі євро, і для них це чималі кошти. Молоді люди вирішили не витрачати ці гроші на себе, а допомогти українським військовим. За словами Ольги Труш, чоловік якої працює в Данії, ідея допомогти армії у їхній родині була давно. А от як саме вирішили 2 місяці тому, і одразу почали шукати автівку. Підходящу швидку знайшли в інтернеті. Ну, перш за все, вважаємо, що кожен свідомий українець повинен мати свою громадянську позицію. Якщо ти не на війні, то ти маєш допомагати у тилу. Тільки так ми здатні перемогти нашу сусідню країну і вигнати російських загарбників з нашої території. Бажання допомогти, воно було завжди. І тільки як з'явилася ця машина, відразу ж було прийнято рішення її купити. На купівлю автівки кошти надали дві родини – Труш та Зінченко. На цю покупку родина Максима Труша та його сестри витратили власні заощадження. А їхні батьки пишаються своїми дітьми і дякують українським воїнам за мирне небо. Попала така хороша машина, от вирішили, і там вже ніхто не задумувався, скільки вона коштує, як вона. Головне, що вона в хорошому стані. Низький уклін нашій 95-й бригаді, саме завдяки яким у нас мирне небо над головою. І пишаємося їхньою відвагою, як вони героїчно боронять кордони нашої держави. Військові медики розповіли, що зраділи такому несподіваному подарунку, адже на передовій кожна одиниця техніки, тим паче швидкої, це чиєсь врятоване життя. Є такий автомобіль, нам зараз будуть в нагоді будь-які санітарно-транспортні автомобілі.
Доставити автівку за 2000 кілометрів в Житомир зі Швеції, де її придбали, допомагала родина Розенблатів, які про подію дізнались із соцмережі. Повідомлення, що є хлопці в Данії, які мають купити машини, хто візьметься за транспортування. Я відгукнулася, познайомилася вже з цією родиною, була дуже вражена, що це прості люди, які на заробітках, які заробітчани, які далеко від своїх сімей. І це значна сума вартість цієї машини. Реанімаційним приладдям та медикаментами укомплектувати автівку обіцяли волонтери фонду «Повернись живим», які нещодавно були в Житомирі, розповіла Олена Розенблат. І ще кілька резонансних повідомлень. Уряд запевнив, що субсидії можуть отримати 12 мільйонів українців. Віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко заявив, що 9 травня, День перемоги, у нашій державі ніхто не відмінятиме. А 8 травня Україна відзначить День пам'яті і примирення. На Київщині суддя кинувся під поїзд. Завтра Україна відзначить День Національної гвардії, а в неділю перейде на літній час. На Житомирщині призначені голови райдержадміністрації Ємільчинського і Новоград-Волинського районів. 28 березня на Житомирщині відбудеться толока із садіння дерев. Сьогодні християни з західного обряду святкують Благовіщення, а у православних воно припаде на 7 квітня. Великдень на підході. І на сам кінець цитата завершального березневого тижня. «Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна». Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Гарного вам настрою і лише приємних новин. Бережіть себе, а ми зустрінемося з вами завтра у прямому ефірі.